друзі, мене звати Євген Голуб, я координатор міжнародного рекрутингу в компанії Aviagroup. Aviagroup – це компанія, яка надає послуги з імміграції та працевлаштування в Канаді. Сьогодні ми шукаємо талановитих та досвідчених зварювальників TIC, MIG, MAC, MMA для постійної роботи в Онтаріо, Канада. Основні вимоги для кандидатів – мінімум 3 роки офіційного досвіду, повна загальна середня освіта або вища за фахом, можливість працювати довготривалий термін контракту, а також середній рівень англійської мови. Основні переваги, які ви можете отримати при користуванні послугами Aviagroup. Перше – це безкоштовне оформлення дозволу на роботу та перебування в країні. Друге – у більшості випадків працедавці оплачують переліт працівника до місця роботи. Третє – можливість перебування в країні разом із сім'єю. Четверте – можливість отримання документів постійного резидента на протязі 2 років. П'яте – постійна та перспективна робота в Канаді. Шосте – Aviagroup допомагає працівникам та їх сім'ям у інтеграції в канадське суспільство. Та багато інших переваг. Якщо вам цікава така можливість постійного працевлаштування в Канаді, будь ласка, надсилайте своє резюме на електронну пошту eugenegolub@aviagroup.ca, і ми будемо дуже раді допомогти вам у здійсненні канадської мрії. Дякую!